Друзі, мої вітання! Я Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія», і ми на каналі «Сім нот свята». Сьогодні у мальовничому селі Синевір святкує свої чудові 49 прекрасний чоловік – Скунць Юрій. Дорога дружина від щиро люблячого серця передає вам, Юрію, наступні слова вітання. Дорогий мій Юра, ти той, хто чує слова мого серця і розуміє мене так, як ніхто в цьому житті. Це справжнє благословення мати такого чоловіка, як ти, і я бажаю тобі всього самого прекрасного, що може бути тільки на цьому білому світі. Одного разу я загадала бажання мати поряд людину, яка буде на підтримці в усі часи, хороші і погані. Моє бажання збулося, коли я зустріла тебе, каже ваша дружина. Ти один з найдивовижніших людей в моєму житті. Ти людина, яка змушує мене відчувати себе красивою, коханою і щасливою. Той, хто підтримує мене і тримає мене за руку на шляху життя. З днем народження, мій найдорожчий чоловік у світі. До привітань, Юрію! Сьогодні приєднуються і ваші донечки Маріана та Юлія, які бажають вам бути просто щасливими. Живіть в любові і достатку. А від дружини в подарунок пісня. Ми в очах наше щастя зустріли. Ти довірся моїм словам, моє серце – це твої крила, і я нікому тебе не віддам. А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя мій талісман. З тобою я хоч на край землі, моя любов – це є тільки ти. А я нікому тебе не віддам. Ти довірся моїм словам, моє серце – це твої крила, і я нікому тебе не віддам. А я нікому тебе не віддам, ти не віддам.